Ім'я докторки історичних наук, професорки кафедри історії та політичної теорії Ганни Швидько у Дніпровській політехніці знають і пам'ятають. Затвердженням фахівців історикиня вплинула на культурний розвиток краю та зробила внесок в історію та культуру України. Ганна Кирилівна народилася в 1944 році на Дніпропетровщині в селі Бажани Петропавлівського району. Вона виросла без батька. По закінченню загальноосвітньої школи 6 років пропрацювала в колгоспі. Хто зна, як би склалася доля сільської дівчини, як би не прагнення до знань і до освіти. Вже усвідомлено, Ганна Кирилівна вступає в університет, нині Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, на історико-філологічний факультет. Навчання в ДНУ Ганна Швидко завершила з відзнакою та залишилася працювати в закладі вищої освіти. З 1989 року науковиця завідувала відновленою кафедрою історії України. Після 95-го року перейшла працювати в тодішній Гірничий, нині Дніпровську політехніку. Це кабінет Ганни Кирилівни Швидко. Вона тут працювала, ось її робочий стіл. Окрім того, цей кабінет є Дніпропетровським регіональним відділенням Науково-дослідного інституту козацтва, де Ганна Кирилівна об'єднувала істориків в різних наукових проєктах. Це невеличка частина наукового доробку. Хочеться звернути увагу на підручники для школярів. Ми бачимо, вони різні, вони перевидавалися, вони були популярними, цікавими. Так само тут представлений вже науковий доробок для закладів вищої освіти і збірники наукових праць, і навчальні посібники. І окремо тут я представила рукописи і спогадів. У Дніпровській політехніці Ганна Швидко працювала професоркою кафедри історії та політичної теорії до кінця свого життя. Завдяки наполегливій системній роботі, яку проводила Ганна Кирилівна, в політехніці було сформовано ту важливу гуманітарну складову. Наразі учениця Ганни Швидко, кандидатка історичних наук Марія Шевченко, працює над впорядкуванням спогадів вченої. В них як цікаві біографічні факти, так і опис відпочинку та навчання радянського студентства, особливості викладацької роботи у той період. Загалом спогади є цінним історичним джерелом для наступних поколінь, впевнена Марія Шевченко. Сподівається, що видання буде надруковане найближчим часом. Роки свого життя Ганна Кирилівна вже хворіла, їй дуже було важко, майже не виходила з дому. Відійшла у вічність Ганна Кирилівна 2 лютого 2022 року, і за її заповітом її поховано на її маленькій батьківщині в Петропавлівському районі. Попередня назва провулку – Салтикова-Щедріна. Адресних табличок із вірною назвою поки що немає, адже перейменована локацію відносно недавно. Проте це не привід вживати старий топонім на позначення артерії. Назви вулиць Дніпра мають вплив на формування ідентичності та збереження історичної пам'яті, зазначають у політехніці. Тут впевнені, імена таких вчених, як Ганна Швидко, мають займати значуще місце в символічному просторі топонімів нашої держави. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.